lollipop, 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 lollipop. Як цікаво починати своє перше будівництво з надзвичайними кубиками Fisher-Price. Розвиваючі кубики із сюрпризом створені для дітей віком від 6 місяців. Вивчаючи кубики, дитина знайде безліч ігрових елементів. Кожен з кубиків здивує малюка своїми рухливими сторонами. Потрібно тільки натиснути. А якщо відчинить потаємні дверцята, то побачить звіряток, які сховались. Такі кубики розвинуть у вашої дитини фантазію, логіку, дрібну моторику, сенсорне сприйняття, познайомить її з літерами, цифрами та кольорами.